Перенести, виконати або розібрати. Лише з грудня 2022 по січень теперішнього року комунальники прибрали з вулиць Дніпра пам'ятники з десятка росіян. А от дискусія, що робити з ними, точиться і досі. Відкритий продовжує цикл сюжетів про монументальну пропаганду. Сьогодні розберемося, наскільки цінні такі витвори мистецтва та що з ними робити надалі. Митці, науковці, воїни та політики. В Україні минулоріч демонтували щонайменше 80 монументів радянського періоду. У Дніпрі, починаючи з 2015 року, з вулиць міста прибрали майже два десятка пам'ятників. У нас не має не бути тут нічого про російську, я тільки за Україну. Все, що стосується Росії, йому не місце в Україні. От і все. Чому ми не можемо поставити пам'ятник якомусь герою АТО, якомусь герою ЗСУ, якомусь полководцю, якомусь генералу сучасному? Навіщо нам тягти те, що не стосується України? Хай тут буде те, що буде символізувати вільну, незалежну Україну, тільки нашу. Статуї, монументи та воєнна техніка – це не повний перелік маркерів, що встановлювала Росія, аби помітити територію. І хоча пам'ятників на вулицях було багато, всі вони більш-менш зроблені в однаковій манері соцреалізму, зазначає начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Надія Лиштва. Дійсно, якихось цінних об'єктів, які мали якісь там свіжість підходу, композиції, ну, насправді мало. І в Дніпрі також ряд пам'ятників, які було демонтовано, вони мають художню цінність і мають зберігатись саме як монументи, як пам'ятники, а не пам'ятки. Але при цьому з них треба знімати оцей статус об'єктів культурної спадщини, оскільки вони ставились як маркери на певних територіях, як, наприклад, той самий Чкалов, який ніколи не був у нас в місті. Перший пам'ятник Чкалову відкрили в 1957 році. Поставили в парку в центрі Дніпра, який з 1939 до 92 носив ім'я відомого льотчика. Тоді російський герой був в льотній формі та традиційній позі. Він простояв 24 роки. Потім було прийнято рішення реставрувати. Він настільки був нафарбований роками фарбою білою, сірою, там чим тільки його не фарбували, що запливли очі там і дуже віддалено нагадувало Чкалова. Коли його знесли на реставрацію, то пенсіонери або Брежневу, або Щербицькому писали жалоби такі. Ну і в місті постало питання, де пам'ятник, давайте або старий ставте, або ж давайте. Люди привикли. Тоді оголосили конкурс, і вже другий Валерій Чкалов був відкритий 15 серпня 1981 року. І він дійсно став пов'язаний з Дніпром. Та лише тим, що його тоді створив скульптор та почесний громадянин міста Володимир Небоженко. Робота митця простояла на проспекті Дмитра Яворницького 41 рік. Допоки 22 грудня минулого року сімитонного льотчика з бронзи та сірого чавуну не підняли за голову і руку краном. Це моє життя, мій труд, я мріяв про це все життя і цим живу. Шкода цих пам'ятників. Але ж я вважаю, що це вірно, треба їх... Як це? Ну чого? У нас українців, багато українських людей, діячів, талановитих, які, як кажуть, варті бути установлені і заслуговують цього, але стоять тільки російські. Прибрати з вулиць. А що далі? Сховати, переплавити або розбирати на сувеніри. Загалом рішення про подальшу долю пам'ятників приймає місцева влада, а Мінкульт погоджує, якщо об'єкт має охоронний статус. Ми розуміємо, що деякі об'єкти, можливо, треба зберегти для історії в архівах, бібліотеках, музеях, але про них можна по-різному говорити. Не будемо забувати, що в 2015 році в Києві була велика виставка радянської монументальної пластики, яка задавала питання, хто такі герої.
А поки міські склади заповнені демонтованою пропагандою, стоїть питання, що робити з ними далі. У планах створити музей тоталітарного минулого. Та для цього ще потрібно створити проєкт та затвердити купу документів. Тим часом адміністрація міста Кремінки Калужської області звернулася до Дніпровської мерії з пропозицією обміняти пам'ятники Ломоносову, Горкіну та Пушкіну на дрова. На що міськрада запропонувала власний курс – 1 кілограм пам'ятника на 1000 кілограм дров. Та відповідь росіян поки не послідувало. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».